двотижневий головний борець із наркоторгівлею в Україні Ілля Кива переходить на іншу посаду. Це він підтвердив сам під час спеціально скликаної прес-конференції. Ілля Кива вирішив прозвітувати про результати своєї роботи за півроку. А крім того, заявив, позиватиметься проти тих посадовців, які називали його злодієм у законі. Дмитро Фурдак, далі. Свою останню прес-конференцію на посаді головного борця з наркотиками Ілля Кива оформлює відповідно до власної спеціалізації та бойового минулого. У приміщенні інформагентства четверо кремезних чоловіків у військовій формі, з якоюсь технікою. Для чого вони, самі не знають. Утім, імени посад не приховують. Ви офіційні співробітники Національної поліції України. А можете представитись? Зуляк Олександр Дмитрович. Зараз Ілля Володимирович все прокоментує. Зараз вам все розкажу. Справді, за хвилину Ілля Володимирович у формі та з медалями розсаджує підлеглих біля себе та звітує за півроку діяльності антинаркотичного департаменту МВС. Кива каже, викрили майже 11 тисяч наркозлочинів, перекрили основний канал постачання кокаїну в Україну, а ще створили відділення аеромобільної розвідки. Ось для чого тут безпілотник. От тільки працює його відомство, нарікає Кива, не завдяки, а всупереч. Нас точно так же идет война. Вот просто поверьте, работали на максимуме, выдавливали из себя, не спали. Мы полгода не спим. Обсуждается очень остро вопрос о моем физическом уничтоженні. Потроху стає зрозуміло, кому передовсім спрямовані ці заяви. Тиждень тому в інтерв'ю газеті «Дзеркало тижня» глава Нацполіції заявила, що не бачить результатів у департаменті Киви. Всі предыдущі заявлення о бездействии департамента, о хаосе, о некорректном отношении со стороны главы национальной полиции Хати Деканеидзе, они являются безосновательными. Категорично відкидає Кива і закиди одеського губернатора Михайла Саакашвілі, озвучені два дні тому в присутності прем'єр-міністра. Я сподіваюся, що буде уволено криминальный авторитет реально под форме милиции Кива, который мешает лично этому заводу. Такие типажи, как Кива, как этот замминистра, они как раз и... А це конкретно імена і фамілії корупції. Відстоювати свою честь і гідність Кива вирішив у суді, залучивши відомих адвокатів. Не є важливим, це грузинські реформатори, це англійські футболісти чи це німецькі пивовари. Сьогодні честь та гідність будь-якого громадянина України є найважливішою соціальною цінністю. Від Саакашвілі Кива вимагатиме спростування його слів про кримінального авторитета. Водночас борець із наркозлочинами підтверджує, його таки переводять на іншу посаду в структурі МВС, яку саме не уточнює. Раніше міністр Аваков заявляв, доручить Киві питання ветеранів АТО. Дмитро Фурдак та Ігор Ткач, Спецкор 2+2.